Ранок у Сумах почався з повідомлення про бомбу. Вранці близько 8:00 на проспекті Шевченка хтось залишив підозрілу сумку. Перехожі викликали поліцію. Місце події огородили та викликали вибухотехніків. Сумку перевірили, вона виявилась порожньою, коментує прес-секретар патрульної поліції Сум. У Роменському районі БМВ вилетів з траси та приземлився у гілках. Серед білого дня на автодорозі Кролевець-Ромни-Пирятин сталося ДТП. Водій позашляховика БМВ X5 не впорався з керуванням та вилетів з траси. Іномарка злетіла у кювет та приземлилась на гілках. Політ обійшовся лише механічними пошкодженнями. За порушення правил безпеки дорожнього руху на водія склали адмінматеріали. Посадовця Держпродспоживслужби судитимуть за хабарництво. Працівник відділу контролю у сфері захисту споживачів зафіксував в одному із ТРЦ міста порушення законодавства про рекламу. Аби уникнути адміністративної відповідальності, він запропонував підприємцю вирішити питання за 4 тисячі гривень. Наразі прокуратурою вже підготовлене клопотання до суду про відсторонення посадовця від посади. За скоєне чоловіку загрожує від 17 тисяч гривень штрафу або до 4 років за ґратами.